Добрий вечір. В ефірі 35-го телевізійного каналу. Як завжди у цей час, програма «Добрий вечір». У нас традиційно цікавий та поінформований співрозмовник. І сьогодні це Андрій Олексійович Вадатурський, народний депутат України, голова Миколаївської обласної організації партії «Солідарність», блок Петра Порошенка. Добрий вечір. Добрий вечір, Наталя. Итак, Андрей Алексеевич, ну, собственно, есть несколько тем, которые хотелось бы с вами обговорить. Одна из них. Ситуация на полигоне «Широкий Ланг», где группа бойцов одной из войсковых частей Украины, то, что называется, несколько дней назад была брошена на произвол судьбы, пешим маршем пришла в Николаев, чтобы выразить, ну, как-то донести, во всяком случае. Крик души. А? Крик души, фактически, да. Вот, ну что-то там теперь происходит, есть какая-то реакция властей, слышим разные комментарии и видим. Ну, в принципе, можно честно сказать, что обратил на себя внимание ваш комментарий по поводу этой ситуации, который был размещен в Фейсбуке, подхвачен, ну, не всеми, но некоторыми николаевскими интернет-изданиями. Это достаточно острый комментарий. Вы говорите о том, что значительная часть полигона, ну, для меня, как, условно говоря, обывателя, это было откровением, но значительная часть полигона – это сельхозземли. Они используются как сельхозземли, то есть на них кто-то сеет, пашет, собирает и потом продает это все, что выращено, на этом зарабатывает, и все это происходит в тени. Совершенно верно. Не могу не спросить. Насколько обоснованы цифры названы? По поводу тысяч гектаров и миллионов гривен, которые на этом зарабатываются вне, условно говоря, ну, вне видимости такой публичной. Смотрите, здесь чем мы спілкуемся украинское? Как вам удобно, давайте украинское. Добре, давайте тоді разделим на два питання. Перше питання, да? Зв'язана з ситуацією на Широкому Лані і становищем дійсно на Широкому Лані, що сталося з тими солдатами, які були вимушені піти в Миколаїв. По-друге, ми зазвичай, так у нас прийнято в Україні, боротися з наслідками. Да, і ми бачимо, що ми робимо вже після того, як сталося. По-третє, у мене запитання, чому ми боремось постійно з наслідками? І що нам потрібно робити, щоб не було насамперед таких проблем, да, у нас? Я взагалі кажу, не тільки зв'язане з Широким Ланом. І четверте питання, як вирішити цю проблему? Давайте, по-перше, задовольний був стан солдатів? Я думаю, що ні. І я не був там. Я був за межами міста Миколаєва, я дивився просто на фотографії, які просто шокували. Ми 2 роки вже воюємо, а Широкий Лан – це ну, така гордість Миколаївської області, гордість України, тому що ми постійно запрошуємо іноземні армії для проводення навчань. Тут ми бачимо шокуючу інформацію. Президент приїжджає, прилітає на Широкий Лан. Да? Важливе питання в стані війни. І тут ми бачимо людей, які просто не мають можливості поїсти, не мають можливості помитись. Ну, фактично не мають можливості навіть десь прихилити голову, це, тому що наметів немає і кровати. І це під час ротації, коли вони повинні відпочити. Це настільки цинічно, що я навіть ну, просто не міг ну, втриматись. Да? Тому в мене була така реакція. Потім я був здивований реакцією губернатора, який ну, просто написав в Фейсбуці своє відношення до того, що воєнний прокурор не зміг поїхати до людей і вирішити ці питання. У мене питання, а був губернатор там? Чи він тільки фотографувався під час приїзду президента в бронежилетах, ну так, ну, було прийнято, там, дивлячись вдаль, там, на перемогу. А питання, хто буде вирішувати? Що, ніхто не знає, який там стан? Скільки він там разів був? Це, ну, знаєте, це візитна карточка сьогодні Миколаївської області. За це відповідає в першу чергу і губернатор.
Скільки разів? Я перепрошую, знаєте, вам можуть заперечити і сказати, що насправді широкий лан він стосується більше до Міністерства оборони, ніж до громадської влади. Ми вже бачили заперечення, що губернатор не має відношення ні до чого. Знаєте, коли я так трошки відхилюся від теми, скажу, що коли я будував партію і займався зустрічю з людьми, у мене було запитання, чому губернатор не їздить по районам, взагалі по Миколаївській області. Його навіть не знають, а в деяких районах його ні разу не бачили. Да, і тому заперечують тому, що губернатор має право приїхати на полігон. Хто йому не давав такої можливості, до кого він звертався? І кому він пропонував вирішити це питання? А це питання можна, до речі, дуже просто вирішити. Бажання немає. Да, і відповідальності немає. Ну, написав він в зауваження, зробив до прокурора воєнного. А далі що? Передав знову ініціативу до волонтерів і попросив їх вирішити питання. І я хочу подякувати дійсно волонтерам і журналістам, які підняли цю тематику. Да, тому що волонтери на другий день вирішили це питання. Що губернатор не має інструментів для вирішення цього? Має. Але не хоче це робити. І тому, ви що думаєте, він не знає, що там землі обробляються? Та це така, ну, дуже цікава тематика, тому що про цю тематику розмовляють, ну, принаймні я знаю, років 10, після того, як сільське господарство стало цікавим, і люди почали заробляти гроші. Ви уявляєте, що в Миколаївській області у нас 48 тисяч гектар. Скільки це? Який це масив? Я просто наведу приклад. 100 гектарів, 120 гектарів – це одне поле. Тобто, то, що ви бачите, да, це поле від 80 до 120 гектар, а 48 тисяч. Хто веде звітність? Це ви зауважили коректно, що це може бути там під Міністерством оборони, там деяка таємниця. Це, ну, звичайно, так. Але цим користається, тому що це така сіра зона. І тому я так вважаю, що там тільки в широкому лані до 25 тисяч обробляється майже незаконно. І Міністерство оборони не отримує гроші. Я знаю просто, скільки коштує сьогодні оренда в Миколаївській області. В Миколаївській області, ну, в частності, Ніколаївський район, Веселіновський район отримують оренду, сплачують оренду, це не секрет, від 5 до 7%. Оцінка земельна – 30 тисяч гривень на 1 гектар. Тобто ми сьогодні кажемо, що люди сплачують від 1500 до 2000. Тобто якщо ми перемножимо, то ми розмовляємо від 30 до більше ніж 40 мільйонів гривень на рік. Я вважаю, добре, там може якісь перепони стоять, там якісь ризики, але ми бачимо гроші, які проходять мімо. І можна ці гроші було використати на те, щоб навіть зробити там дороги якісь, щоб люди грязні місіли. Хорошо, це от на даний момент ця інформація озвучена. Та це для потрібно того, перевірити. Власне, про це питання. Які наступні кроки народного депутата Вадатурського? Буде якесь звернення в прокуратуру, в Міністерство оборони, в інші контролюю? В СБУ? Звичайно. Я не знаю. Я послідовна людина. Якщо я берусь за якусь тематику, то я повинен її довести до якоїсь логічного кінця. Да? Тому що просто за все братись, і потім робити селфі там десь, і це не вирішення питання, да? Потрібні якісь результати. І тому зараз проводиться перевірка, я хочу побачити результати цієї перевірки. Я зробив зауваження, це публічне зауваження. Я хочу побачити аргументи, чому це неможливо зробити. Якщо ми не побачимо кроки, звіти найближчим часом, то я почну робити запити. Я перепрошую, ви коли говорите, зараз проводиться перевірка, ви маєте на увазі перевірку Міністерства оборони, про яку зараз також багато пишуть. Я правильно розумію? Так, звичайно. Потім нам потрібно визначитись землею.
Скільки землі проходить, да? Нехай це буде... Ну... А чому ви вважаєте, що Міністерство оборони зараз перевіряє от власне в тому ключі, про який ви говорите? І з того, от, наприклад, на сьогодні, на момент запису програми, ми бачимо, що військовий прокурор України, пан Матіос, заявив, що значить, готується арешт офіцерів, командирів безпосередньо військової частини, солдати якої і, фактично йшли на Миколаїв пішки. І з того, що говорить військовий прокурор України, складається враження, що безпосередньо вся перевірка буде зосереджена на діях або бездіяльності офіцерів конкретної військової частини. Про широкий лан там не йдеться. Про землі сільхозпризначення широкого лану там не йдеться в цих заявах. Можливо, в цю сторону навіть дивитися якщо, не будуть? Ну, якщо не буде ніяких висновків, то я обов'язково зроблю запит і я буду інформувати суспільство, про результати цього розслідування. Доведемо до кінця, тому що це дуже така важлива тематика, і тим паче в Миколаївській області. Я взагалі вважаю, що в Миколаївській області це біда. Ніхто навіть не працює над детінізацією аграрного ринку. В деяких районах, наприклад, Новобузький, до 75% обробляється в тіні. Ви уявляєте? Які цифри? Ніхто не сплачує ні які податки, а потім ми хочемо побудувати школу, отримувати лікарню. Де ми будемо брати гроші? І це дотаційні райони, які отримують 90-100 мільйонів дотацій на рік. Як можна прожити суспільство? А потім ми розмовляємо за те, що ми хочемо зберегти село. Нам потрібно боротись з детінізацією ринку, за те, щоб люди платили податки, і в нас буде нормальне життя. Добре, власне, чекаємо зараз результатів перевірки, яку озвучить Генштаб і Міністерство оборони, після цього ви будете... Дивіться, я наведу вам приклад. Да, починаю, повертаючись до роботи губернатора. Він навіть сьогодні так і не поїхав туди. Подивіться на реакцію Саакашвілі. Він поїхав... куди він їздив? В Бердянськ, так? Він поїхав, провідав солдатів, а у нас тихо. Ну, значить, нас що стосується губера, я можу висказати свою особисту точку зору. Мені здається, що Вадим Іванович Меріков, як губернатор Миколаївської області, досить часто, в принципі, відсутній в області. І спілкується через спілкується з областю, з засобами масової інформації, з широкою громадськістю через Фейсбук. Власне, ми не знаємо, він є автором цих постів в Фейсбуці, чи спеціально для цього організована людина. Це окрема тема. Тобто, насправді, ми не знаємо, на місці губернатор чи ні. Коли ви зараз говорите, і він не поїхав, да може його просто і в Україні немає на даний момент. Микола Павлович Романчук відбуває за нього дуже часто різні особливі місії. Погоджуюсь з вами на 100%. Продовжуючи тему, на даний момент є реакція ваших колег, народних депутатів від Миколаївщини, зокрема Ігоря Бріченко, який, до речі, був депутатом по тому округу, по якому зараз являєтеся депутатом ви. Ця реакція є в Фейсбуці. Можемо так сказати, що він не жаліє епітетів безпосередньо на вашу адресу. Реакція дуже гостра. Серед іншого він закидає, що... я так розумію, ви хотіли б посісти місце губернатора Миколаївської області? Там приблизно так сказано. Я був досить відвертий і послідовний. Знову ж таки, я обіцяв виборцям і то, що я відпрацюю народним депутатам. Да, і я відпрацюю до кінця свого терміну. І ніколи не претендував, і якщо навіть будуть пропозиції, я відмовлюсь від цього, я офіційно про це заявляю. Тому в мене не було ніяких таких кар'єрних амбіцій, будувати свою кар'єру по лінії держави чи там партійної. Взагалі у нас склалася така ситуація, що губернатор дуже рідко висловлює речі, да? І він просить своїх таких близьких колег, я називаю їх посіпаками, да? Зараз так, це модно. І вони так, не жаліють слів, да, в своїх висказуваннях. Жалко, да, дивитися, тому що люди, вони не самостійні, да? І,
знаючи Брідченка, да, як він взагалі розмовляє, і подивитися те, що він написав, ну, інша річ. Це художній текст. Там такі цікаві слова. Я думаю, що він таких слів просто не знає і ніколи не... Я можу припустити, що Тарас Дмитрович Кремінь, який дуже освічена людина, міг допомогти йому написати цей текст. Але, звичайно, це моє особисте припущення. Але, знаєте, просто це таке, ну, така от реакція, ну, просто, мабуть, заділа. Да, і заділа, і тому, ну, там вони так вирішили, ну, якось відволікти, ну, суспільство від цієї тематики. В мене питання, чому губернатор досі туди не поїхав і не провірив? Просто. Просте запитання. Ну, свою версію того, чому він не поїхав, я озвучив вище. Я на даний момент, як миколаївець, не впевнений, що він знаходиться раніше, на території, пізніше. А, на території зробити області, заяву. Б, на території я України. Я хочу поїхати, я поїду, перевірю, особисто. Де губернатор був, я знову кажу, не в одному районі, майже не був. На якому підприємстві він виступав? Що у нас проблем немає? Та є проблеми, але ми висловлюємо, знаєте, там зауваження, там недовольство, там якоїсь праці. Давайте повернемось ми на засідання в січні місяці, коли було питання піднято відносно доріг. Я просто був в шоці, коли він зібрав, ну як кажуть, там общественників, да, які проводили таке собрання, да, нараду і вирішували питання, що робити з дорогами. Общественники. Ви розумієте, в чому справа? Добре, Андрій Олексійович, я вище поставив питання, чи не збираєтесь ви стати, або чи не хотіли б ви стати губернатором Миколаївської області. Ні, не хотів. Ви категорично кажете ні. Да. Я поставлю тоді питання по-другому. Народним депутатом. Пан Меріков має піти з цієї посади? Я думаю, так, да, тому що він не дуже гарний менеджер, скажімо так. І подивіться, як він взагалі проводить наради. Да, це, ну, просто непрофесійно. А по-друге, ну, просто він, я вважаю, що він позорить ім'я президента, і тому я, ну, дійсно вважаю, що треба робити заміну. Розмова... Це буде піде на користь просто Миколаївській області. Розмови про те, що він може бути знятий з цієї посади, ну, ведуться вже певний час, ведуться. Кандидатури, які називають в якості тих, що можуть прийти на це місце, мені також не видаються, скажімо так, вдалими. У нас взагалі в Україні кадровий голод. Да? Як кажуть, там скам'я запасних у нас дуже коротка. І я це відчув, коли я будував партію, коли я умовляв людей займатися і політичною діяльністю, і допомагати суспільству. І, ну, я не знаю, насправді, хто буде наступний губернатор, да? Це не я вирішую. Справа в тому, що він може бути ще гірший. І як менеджер, і як людина. Ну, все може бути, да, але я сподіваюся на те, що вже, ну, на прикладі у нас, я бачу в партії дуже багато талановитих людей, які могли би зайняти місце губернатора, да, і я навіть би пропонував би розглянути такі кандидатури, які дійсно показали себе на виборах, і які дійсно відстоювали інтереси президента. І, до речі, в мене питання, чому губернатор не пішов на вибори, да? Чому він нікуди не поїхав під час виборів, да? Чому він не відстоював інтереси президента, да? Чому, ну, не ведеться просто роз'яснювальна робота серед населення. А коли ви говорите, що ви знаєте таких людей, які можуть прийти на місце Мерікова, ви готові назвати цих людей? Я не хочу ускладнювати їх життя сьогодні, да? Я думаю, що я доповідав і в апарат президента свої думки відносно цього. Тобто, ну, багато чого доповідав, і ви мене запитували минулого разу, чому мене виштовхнули з групи «Миколаївщина». Да? Ну,
Ну, власне, ті, хто вас виштовхнув за той час, що пройшов, що з того моменту, в принципі, пояснили. Вони так і кажуть, тому що Вадатурський багато чого доповідає в адміністрації президента і не узгоджується з діючим губернатором. Да, я вважаю, що я маю право, не тільки це мій обов'язок, да, доповісти об'єктивно, тому що в мене немає амбіції там заробити на яких схемах. Я просто хочу жити в нормальному місті, я хочу просто зробити так, щоб люди сказали спасибі, да? Тому що в нас криза довіри сьогодні до влади, криза довіри до депутатів, криза довіри до губернатора, до президента. Я хочу просто, знаєте, дуже багато речей ти не відчуваєш, будучи в Києві. Ти виїжджаєш за Київ, інше життя, ти виїжджаєш за місто Миколаїв, інше життя. І це треба розуміти. І тому я завжди вважав, що це мій борг просто сказати об'єктивно і надати своє бачення. Все, рішення потім приймають інші люди. Ну, і можна так також точно абсолютно констатувати, що, ну, як мінімум, ваші колеги по парламенту, яких так чи інакше пов'язують з Вадимом Івановичем Меріковим, не розуміють таку вашу позицію, розуміють, або ставляться до неї без... скажімо так, розуміння. На завтра запланована обласна партійна конференція. Так. Партії «Солідарність», блок Петра Порошенка. Ну, так уже на рівні розмов. Ми чуємо, що вас можуть посунути з посади голови цієї партійної організації. Навіть називається ім'я відомого українського волонтера Бірюкова, який може прийти, власне, і посісти цю посаду. Що ви думаєте з цього приводу? Ну, по-перше, я впевнений, що деякі журналісти, які, ну, можна сказати, не дуже об'єктивні, будуть показувати і вже показують, що буде зняття мене з керівництва. Тому що, ну, просто буде вигідно, тому що в мене конфлікт з губернатором, відвертий конфлікт, я цього не скривав. І, ну, просто можна взяти деякі видання і просто проаналізувати, де постійно йде в одному руслі, да, не об'єктивна інформація. І можна зробити висновки, хто кому платить за ці відверті, а суб'єктивні статті. По-друге, я вважаю, що я зробив корисну річ для партії. Я майже рік працював, ми відкрили більше 20 ячеєк партійних. У нас зараз 1284 члена партії. Я задоволений результатом на виборах, да, щоб там не казали. Там я можу просто довести там на цифрах, наскільки було складне становище. Я якраз і надав і звіт, і пояснив, чому ми могли мати кращий результат. Да? Ми могли, безусловно, але я вважаю, що ми просто удвоїли той рейтинг, який у нас був на початку січня. І це не секрет, це з різних рейтингових видань. Але, знаєте, коли я пропонував людям долучитись до лав партії, я казав, що після виборів я буду знімати свою кандидатуру. Знову-таки, я ніколи не казав, що я буду будувати свою кар'єру по партійній лінії. Це не моє. Да? Я бізнесмен, я знаю, як структуризувати процеси, я знаю, як зробити так, щоб вони самостійно працювали. І тому я хотів просто передати свій досвід, досвід людини, яка побудувала підприємство, успішне підприємство, яке може працювати самостійно, де можна делегувати людям. Да, у нас проблема з тим, що ми не можемо навіть делегувати ні владу, ні повноваження якихось. І тому, знаєте, я вважаю, що я долучив найкращих людей, яких я міг зустріти, з якими я був знайомий, з якими я познайомився під час будівництва партії і під час виборів. І, ну, знаєте, дуже багато чого узнав і про людей, але я постійно казав, що я хочу створити дійсно партію зі всіма демократичними цінностями. Тобто я не буду узурпувати владу, да? Ви будете приймати рішення самостійно.
Тому що ми сьогодні, я сьогодні підтримую на 100% президента, який задекларував децентралізацію. Це не просто таке нове слово, да? Це дійсно те, що може витягнути Україну з кризи. Тому що не одна людина, яка б вона могутня чи фахова була, вона не зможе всіх задовольнити. Ми повинні зрозуміти, що ми самі повинні вирішити проблеми на місцях. І тому ми повинні створити такі, ну, громади небайдужих людей, фахових людей, які потім будуть приймати рішення. Тому я вважаю, що потрібно, зробив щось, відійди, надай далі повноваження людям вирішувати питання. Да? Я, ну, дуже багато людей будуть дивитись, да? І вони мені якось і казали, не роби це, не кажи, що ти будеш після виборів покидати цей пост. Да? Але я вважаю, що... Я перепрошую, про який пост ви говорите? Голови обласної партійної організації, да, чи голови списку, який йшов в обласну раду? Ні, ну, то інша річ, да, тому що я показав, що я відповідаю за це. Да, я правильно розумію, зараз ви говорите, що ви готові піти з посади голови партійної організації. Я казав на протязі останнього року, що я піду після виборів. Да, я пропонував і керівництву партії це зробити ще в грудні місяці минулого року, але, ну, так... запропонували і було прийнято рішення перенести на 12 лютого. Да? Тобто в нас завтра повинна на демократичних засадах прийняти рішення по вибору нового голови. І я обіцяю, і людям обіцяю в партії, і наступнику допомагати. Я ніколи не кину, я ніколи, ну, знаєте, це дитя, на яке я потратив і час, і гроші, і власні гроші. І знаєте, я також вважаю, що ми, ну, дуже мало людей про це розмовляють. Взагалі у нас в бюджеті закладено 390 мільйонів гривень на фінансування політичних проєктів. Да? І я вважаю, це таке серйозний здобуток демократії і будівництва будь-яких партій. Тому що партії зможуть бути незалежними, да, від істочнику. Я пропонував вирішення фінансових питань на місцях. Я фінансував такий мінімум, да, але запрошував долучатись зараз і депутатів місцевих рад, обласних рад до фінансування. Це люди потрібні. Що там за офіс платити? Да? Чому нам потрібно шукати когось, хто буде сплачувати? Та скиньтесь, зберіть там цю 1000 чи 2000 гривень, і ви будете, ну, незалежними, ви будете приймати рішення, це буде ваше рішення, а не когось згори. Я перепрошую, я б також не ідеалізував ситуацію. Я от, наприклад, невеликий штрих, ну, все ж це відбувалося досить публічно. Ми бачили, як, наприклад, формувався список до Миколаївської міської ради, блоку Петра Порошенка, да, звичайно, перед ми мали виборами. Проблеми, мали проблеми і були загрози, тому що в нас, і тому в нас виникав конфлікт, тому що цей світогляд, ну, інші депутати навіть від БПП не поділяють. Не так багато людей в парламенті, які поділяють ці думки. Я дуже радий, то, що я входжу в групу єврооптимістів, які були за кордоном, які всі розмовляють англійською мовою, які спілкуються постійно з послами інших країн в Україні. Добре. Тому, знаєте, Андрій Олексійович, я все-таки, давайте повернемося до завтрашньої конференції. Тому я кажу, що результати виборів могли б краще, якщо б не заважали. Я правильно розумію, ви завтра, якщо буде запропонована кандидатура, наприклад, Юрія Бірюкова, ви з легким серцем передасте йому повноваження і, власне, все? Я обіцяв людям, що це буде вибори демократичні. І тому сьогодні буде, якраз після запису передачі, буде зустріч Юрія Бірюкова, якого я поважаю, з активом партії, який просто, ну, зустрінеться з людьми, який розповість про себе, який, якщо він має бажання працювати, знаєте, я ніколи, ну, не казав, що це легкий, ну, хліб, да, бути головою, це праця і відповідальність. Да, і в партії, ну, яку дуже багато людей будуть критикувати, тому що, ну, знаєте, сьогодні бути в партії влади, як кажуть, це то, що, ну,
як було 3 чи 4 роки тому назад, бути в опозиції. Да, тому що сьогодні дуже багато завдань, які нам потрібно вибрати. І знаєте, не так багато людей, які б змогли працювати. І тому я дійсно поважаю його за сміливість, якщо він погодиться, да, працювати і, ну, щось зробити краще, ніж зробив я. Я тільки скажу, ну, слова подяки йому за це. Голосування буде таємним за голову? Не знаю. Будемо завтра визначатись. А є інші кандидатури? Я не знаю, Олександр Жолобецький, чим поганий кандидат? Будь ласка. Миколаївський, місцевий, активний. Будь ласка. До того ж лояльний до Вадима Івановича Мєріка. Будь ласка. Я думаю, що ми завтра будемо обговорювати, якщо хтось захоче. Ну, знаєте, щоб у нас не було таке. Ну, до речі, ви сказали, що багато журналістів запрошено. І, ну, побачите, наскільки це буде, ну, дійсно відверта розмова, наскільки, ну, це буде показник партії, демократичної партії, яку ми побудували. Да, і будь ласка, люди будуть критикувати і мене, ну, я тільки буду вдячний за відвертість, але, ну, за об'єктивну критику. Тому я думаю, що завтра повинно бути цікаво. Ну, я вам скажу такого, чого не було в Україні. Добре, я вам скажу свою особисту точку зору, вона заключається в тому, що, ну, з моєї точки зору, те, що ви робили на протязі от того моменту, з того моменту, як стали народним депутатом від Миколаївщини, і в тому числі тут, на Миколаївщині, це було досить позитивно. І навіть той конфлікт, який і зараз, про який ми говоримо, це досить позитивно. Тому що, якщо він обґрунтований, якщо він об'єктивний, це, ну, знаєте, у нас люди якось не сприймають критику взагалі. Бачите, ви казали там про Брідченка. Тепер, ну, що це тепер за реакція? Ви підете. І тут буде таке установище, таке тихе болото. Ні, я не думаю. Вадиму Івановичу Мєрікову буде дуже, дуже комфортно писати пости в Фейсбуці. Ну, я не погоджуюсь з цим, що буде комфортно. Все зробимо так, щоб ми не втратили цей принцип демократичності. Це якраз буде, ну, такий поштовх до щось нового у людей, які побудували цю партію, які є членами цієї партії, яка є сім'я, і вони, знаєте, я казав, що я б хотів би бачити серед вас дійсно гідних людей, що ви відпрацюєте, хтось стане губернатором, навіть не сьогодні, через 5 років, через 10 років. Може, хтось стане міністром, да, і тільки буду аплодувати. Тому що, знаєте, в мене є така риса, я люблю делегувати. Я пройшов якийсь, ну, знаєте, період, я хочу навчити, я хочу передати, я буду тільки задоволений тим, що ми щось зробимо дійсно корисне для Миколаївської області і для України. Знаєте, мені дуже було прикро чути, коли Миколаївська область казала, що в Миколаївській області не так дуже багато таких дійсно лідерів, да, чи це болото політичне, у нас ніколи нічого не відбувалося до недавнього часу. Але зараз я так дивлюся, ну, дуже багато таких гідних молодих людей, які дійсно хочуть щось змінити. Я готовий допомагати, як я і обіцяв допомагати президенту, створити партію. Да? Ну, в принципі, це така певна емоційна точка, але хотілося б почути коментарі, хоча б короткі. Давай. По двом питанням, принциповим, як тепер зрозуміло для Миколаївської області. Доля дороги Дніпропетровськ-Миколаїв, дороги Н-11. Її зроблять в 2016 році хоч в якомусь виді? Ой, дуже таке, знаєте, я не зможу коротко відповісти, да, тому що, ну, просто це треба крутитись там, щось робити, щоб зрозуміти, як це вона працює, ця влада. Знаєте, скільки... Як ця влада працює? Ми з цього починали. Як пішли солдати з широкого лану. Дивіться, ну, по-перше, з міністром було погоджено. Я розмовляв декілька разів з прем'єр-міністром. Обіцяв, я пішов на кабінет міністра України. Як там? Вони не з'їзд проводять, а нараду, да, пообіцяли, зробили постанову навіть Кабінету міністрів України. І все одно не дали гроші, які Мєріков, до речі, обіцяв ще в жовтні місяці. У вересні, да? Якщо я не помиляюсь, жовтні. 52 мільйони. Якраз перед виборами, да, якраз там за декілька днів до... Де вони? Не дали. Да? Сьогодні я, ну, просто думаю, що зможемо добитися, і зараз в мене буде більше часу,
якраз вирішувати ці питання такі, да? Тому що ну, партійна діяльність займає якийсь час, якщо ти займаєшся дійсно партією. Сьогодні є певне розуміння, що виділять 200 мільйонів гривень на трасу Ніколаїв-Дніпропетровськ. Але це такий довгий шлях, щоб ми дійсно отримали ці гроші. Але різниця є в тому, що ми почали займатися цим ще в грудні місяці минулого року. Да? Тому я думаю, що ми все ж таки отримаємо. Але інша справа в іншому. Я хотів просто нарешті вирішити цей ручник. Я не хочу просто бігати до прем'єр-міністра, який мені каже, ну все вирішує прем'єр-міністр. Та ну не може так країна працювати. Да? А сьогодні вирішив так, завтра вирішив так. Нам потрібні системні зміни. І тому я запропонував законопроект, який би вирішив і покінчив з цим ручником. Ви маєте створення дорожній фонд. І це друге питання, яке я хотів вам обов'язково задати, тому що на даний момент відомо, що створення дорожнього фонду заблоковане. Дуже цікаво, чому. Знаєте, хто заблокував? Я думаю, нас не підтримав. Не я думаю, я це написав. Народний фронт. Ті, хто сьогодні, Бриченко, до речі, він проголосував за, а Кремінь не голосував. Да, Подберезняк утримався. Да, до речі, я вам просто хочу сказати, що в серпні місяці Яценюк в своєму Фейсбуці написав, що це дуже гарна ідея, і він підтримує. Чого сьогодні Народний фронт не підтримав, ну просто не зрозуміло. Але я впевнений, що ми все ж таки, ну, з цим урядом, да, ну я думаю, з іншим урядом все ж таки, да, ми дожмемо і парламент, і ми все ж таки зробимо дорожній фонд. Тому що я вважаю, це буде дійсно системна зміна. Якщо ми це не зробимо, у нас просто доріг не залишиться. А то, що там пишуть, що я там проти вагових комплексів, ну то просто ну, люди не розуміють. Там потрібно просто комплексне вирішення питання. І я за контроль, я за штрафи, я за будівництво. Да, неможливо просто вирішувати навіть цим ну, дуже смішним законодавством там кримінальну відповідальність. Що ми робимо? Ми хочемо повернутись в Радянський Союз. Що ми заставимо сьогодні колгоспників, які тоді працювали, перевозити зерно по 5-6 тонн КАМАЗами? Яка конкурентна спроможність буде в країні? Хто від цього ви? Та нам потрібно будувати сучасні дороги, які будуть допомагати бути Україні конкурентною спроможністю. І, звісно, нам потрібно потім і контролювати вагу. І знаєте, ну, я був проти минулого року, тому що це незаконно. Це нелогічно і незаконно. І сьогодні, до речі, коли був замміністра Васьков, він це визнав, сьогодні немає закону. І це просто така знову таке бажання заробляти гроші, тому що ми всі знаємо, як будуть працювати ці вагові комплекси. І дивіться, хто це лобіює. Нас нічого не міняється. Буде закон, я за закон. Я пропонував, до речі, встановити ну, певні нормативи. І ми це зробимо. І будемо контролювати. Але це повинні ми робити в цілому. Добре, Андрій Олексійович, у мене така пропозиція. Те, що називається користуючись нагодою, пропоную обсудити цю тему в наступному ефірі. Заодно обговоримо результати обласної партійної конференції. Будь ласка. Андрій Олексійович Вадатурський, народний депутат України, голова Миколаївської обласної організації партії «Солідарність» блок Петра Порошенка, був сьогодні нашим гостем та відповідав на наші питання. Дякую, все найкраще, успіхів. Дякую. До побачення. До побачення.